Одразу 16 чоловіків призовного віку затримали поблизу кордону зі словачиною. Усі вони незаконно намагалися перетнути український рубіж. Пересувалися порушники групами, як повідомили в державній прикордонній службі, вісім чоловіків призовного віку, жителі Закарпаття, домовилися з водієм, що заплатять йому за те, щоб він доставив їх до кордону, і по сприяву переправлені до словаччини. Іншу групу з чотирма закарпатцями затримали за кількасот метрів від держрубежу ще трьох правопорушників прикордонниці. Прикордонні наряди зупинили поза пунктами пропуску. Вони також прямували до ЄС. Усіх порушників притягли до адміністративної відповідальності. Що ж а ми.